Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ліцензування торгівлі під акцизними товарами та зберігання пального. В гостях нашої студії – начальник відділу ліцензування торгівлі під акцизними товарами та зберігання пального управління контролю та під акцизними товарами Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Андрій Первой. Вітаю вас. Вітаю. Пане Андрію, чи складно зараз отримувати ліцензію? Які документи і куди необхідно подавати заяву для отримання, припустимо, ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями і тютюновими виробами? Ліцензія на право торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами видається Державною податковою службою Дніпропетровської області. Заяву на отримання такої ліцензії суб'єкт господарювання може подати або в центр обслуговування платників податків, або до самого головного управління в Дніпропетровській області, або надіслати поштою на адресу Державної податкової служби. Такі документи розглядаються протягом 10 днів, та суб'єкту господарювання видається ліцензія, якщо це зареєстровано відповідно до законодавства, є сплата, кошти є на рахунках. Може отримати таку ліцензію. Тобто можна навіть електронним форматом так надіслати документи, не обов'язково приходити до податкової? Так, да, що стосується алкогольних напоїв, тютюнових виробів, рідин, які використовуються в електронних сигаретах, така ліцензія навіть можна в електронному вигляді надіслати. Угу. А що стосується ліцензії на право роздрібної торгівлі пальним, що тут змінюється і які документи необхідні? Тут відповідно до статті 15, яке регулює видачу ліцензії на право підакцизних товарів, там передбачено перелік документів, які необхідно докласти до заяви. Законодавством передбачено, що суб'єкт господарювання, який хоче отримати ліцензію на право роздрібної торгівлі пальним, до заяви повинен докласти документи, які підтверджують акт введення в експлуатацію самого об'єкта, або готовності об'єкта до експлуатації, або там інші документи, які були передбачені, може, попередньо самого об'єкта, який буде реалізовувати. Необхідно докласти документи на право користування або на право власності земельної ділянки. Це є обов'язкові такі передбачення. Також необхідно докласти два дозволи. Один на експлуатацію машин, механізмів, один на виконання робіт з підвищеною небезпекою, тому що пальниця є підвищена небезпека, і законодавець передбачив знаєте, таких. Подається нарочно такі документи, завіряються суб'єктом господарювання. Такі документи розглядаються протягом 20 днів. І суб'єкту повідомляється або видачі ліцензії, або відмову, якщо не відповідають до законодавства, або не вистачає якихось документів. Ви говорите про необхідність подання дозволів. А де їх брати, хто їх має видавати? Такі дозволи видаються Держпрацею, територіальними органами Держпраці. І суб'єкту господарювання вже на об'єкти, на яких буде здійснюватись роздрібна торгівля такими товарами. А які необхідно подавати документи, щоб отримати ліцензію на право оптової торгівлі пальним за відсутності місць оптової торгівлі? Якщо у суб'єкта господарювання відсутнє місце зберігання, оптова торгівля, якийсь здійснює перепродаж такого товару або імпортує його до України, необхідно подати заяву та сплату за таку ліцензію. Більше документів ніяких не потрібно. А яка сплата, який розмір? Розмір за таку ліцензію 10 тисяч гривень на рік. Ліцензія видається сроком на 5 років. Суб'єкт, ну, сплачується за місцем основної реєстрації свого підприємства, яке здійснює таку оптову торгівлю. А якщо, припустимо, підприємець припиняє свою діяльність, повертається частка коштів чи ні? Ні. Якщо кошти сплачені до бюджету, видана ліцензія відповідно до законодавства, такі кошти не повертаються. Яка ж вартість ліцензії на оптову та роздрібну торгівлю пальним? Под цим пунктом, будь ласка. Роздрібна торгівля пальним передбачає сплату 2 тисячі на рік за таку ліцензію. Вона сплачується щорічно, видається також на 5 років. Якщо це оптова торгівля, як я вже казав, це на 10 тисяч на рік. І ще передбачена ліцензія оптова торгівля з місцями зберігання. Така ліцензія коштує 5 тисяч гривень на рік. Це оптова торгівля з місцями зберігання, вона передбачає, що у суб'єкта є місце зберігання, де він зберігає будь-де. Тобто зареєстрований може бути, а місце зберігання може бути будь-де.
Ну, там теж законодавство передбачив повний пакет документів, як і на розгляд на торгівлю. Повинно бути введено в експлуатацію таке місце зберігання, бути документи на земельну ділянку, ну, або оренда, або власність, або інше. І також дозволи, які видає Держпраця, тобто два дозволи на експлуатацію тих ємностей, де буде зберігатися таке пальне, і на експлуатацію виконання робіт з цими товарами. Чи часто підприємці порушують це питання і ліцензують, припустимо, як без цих місць зберігання? Без місць зберігання, ну, ліцензію суб'єкт сам, це задовільна форма. Суб'єкт сам вбачає, як він отримує, яку йому необхідно отримати ліцензію. Якщо це оптова торгівля без місць зберігання, він не має права зберігати в себе таке пальне. Якщо це з місцями зберігання, він зберігає. Якщо будуть виявлені факти, де суб'єкт зберігає без ліцензійної діяльності, правоохоронні органи, податкова служба, будуть застосовані фінансові санкції, вилучені товари. Це буде видно під час перевірок, так? Коли приходить податкова або правоохоронні органи. Пане Андрію, чи необхідно вносити місце торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами до єдиного реєстру місць зберігання? Так, є. Є на території України єдиний реєстр місць зберігання оптових партій та роздрібних партій алкогольними напоями, тютюновими виробами. Якщо суб'єкт господарювання здійснює діяльність, отримав ліцензію на роздрібну торгівлю, і там здійснює діяльність на підставі ліцензії на роздрібну торгівлю, то такі місця зберігання не вносяться до єдиного державного реєстру. А якщо суб'єкт господарювання має декілька магазинів або там декілька точок продажу своїх товарів, а зберігає їх на складському там приміщенні, наприклад, або там десь в себе, ну, в доскладі якомусь, то таке місце зберігання повинно бути внесене до єдиного державного реєстру. Тобто вноситься тільки тоді, коли необхідна кількість, це від скількох має бути цих місць? Не передбачена кількість. Просто більше одного, так? Якщо. Так. Угу. Якщо він зберігає, вже необхідно вносити таке місце зберігання. Є оптових партій, це оптових партій обов'язково вноситься, коли суб'єкт отримує на право оптової торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами ліцензію, вона не передбачає місце зберігання. Може діяти на всій території України. Суб'єкт може здійснювати свою діяльність. І, відповідно, повинен внести, де він буде зберігати такі тютюнові вироби, до єдиного державного реєстру. Таке місце вноситься, оптових партій вноситься Державною податковою службою України, роздрібних партій вноситься головним управлінням, ДПС у міст, в областях, де здійснюється така діяльність. Суб'єкт необхідно подати заяву, необхідно подати нотаріально завірену копію ліцензії і копію договору оренди. Вноситься таке місце зберігання безкоштовно. Зрозуміло. А в який термін необхідно переоформити ліцензію, якщо у суб'єкта господарювання змінилась юридична або податкова адреса? Ми знаємо, що з війною так часто переїжджають, релокують свій бізнес, підприємства. Як з цим бути? Так, ліцензія в собі передбачає юридичну адресу підприємства, а якщо ще роздрібну, то і роздрібне місце зберігання. Якщо змінилася юридична адреса такого підприємства, протягом місяця необхідно подати заяву до Державної податкової служби. Якщо змінилася місце обласне, обласний рівень, або, як ви кажете, переїхали там з окупованих, може, територій, то подається до того органу, де зареєстровано нове місце зберігання, і протягом 3 днів Державна податкова служба видає нову ліцензію на новому бланку з тими ж даними, вже з передбаченими змінами. Це також безкоштовно за заявою суб'єкта господарювання. Тобто додатково платити нічого не потрібно, якщо ти За переоформлення ліцензії оплата не передбачена. Розуміло. Пане Андрію, чи необхідно отримувати окрему ліцензію на право роздрібної торгівлі рідинами, що використовуються в електронних сигаретах у разі наявності ліцензії на право торгівлі тютюновими виробами? Тема така болюча, так? Зараз всі бізнеси в цьому
без розуміння інколи ставляться, інколи з розумінням, і змін чекають і не знають, як далі діяти. Що нам робити? Ні, якщо суб'єкт господарювання отримав ліцензію на право роздрібної торгівлі тютюновими виробами загальну, то окремо ліцензію на право торгівлі рідинами, які використовуються, суб'єкт такий не отримує. Тобто ліцензія на право торгівлі тютюновими виробами вона коштує 2000 на рік. Можна сплачувати поквартально, це в городській місцевості, в сільській ще менше. От, рідинами, які використовуються, як ми бачимо, в торгових центрах торгують, островки торгують. Ну, вони не торгують, ну, тільки рідинами, які використовуються, вони повинні отримати окрему ліцензію на право торгівлі рідинами, які використовуються. Вона коштує 780 гривень на рік. Угу. Тобто тютюн і рідини – це різні ліцензії? Так. Ну, якщо суб'єкт отримав на право тютюновими виробами торгівлі, то окрему ліцензію на рідини отримувати не потрібно. Угу. Зрозуміло. Пане Андрію, чи дійсно забороняється продаж тютюнових виробів та рідин, що використовуються в електронних сигаретах з ароматичними добавками? Роз'ясніть, будь ласка. Так, були прийняті зміни до законодавства про заходи щодо попередження зменшення вживання тютюнових виробів. Вони вступили в дію з 11 липня 2023 року. Дійсно, там забороняється виготовлення, виробництво, торгівля ароматизованих, ментолих, які там запахи якісь, колір при видиханні змінюють, які смакові, ну, також смакові, да, так. То законодавством це вже заборонено на виробництво, але передбачено, що можна ще допродувати такі тютюнові вироби, які були, ну, ще рік після того, як вступили в силу. Тобто до 11 липня 2024 року суб'єкти господарювання можуть ще реалізовувати такі тютюнові вироби і рідини в тому числі. Чи потрібно для цього окремо якось ліцензію продовжувати чи змінювати її термін? Ні, для цього нічого не потрібно. Це, якщо це остатки, вони виготовлені були до внесення змін, то суб'єкт господарювання має право їх реалізовувати. А чи відслідковується податківцями саме цей процес, де можливі будуть порушення або вже порушують, коли? Ну, ще порушення немає, тобто угу. Суб'єкти. Та при вході там проведення фактичних перевірок це питання перевіряється, щоб дата виготовлення, вона ну так, вони можуть говорити, що вони закупили до заборони, а закуповують вже зараз. Так, на тютюнових виробах обов'язково ставиться дата виготовлення, мінімальна ціна максимальна, яка може реалізовуватись, тобто видно все на самому виробі. Зрозуміло. Пане Андрію, а які порушення найбільше платники податків у цій сфері ліцензування торгівлі під акцизними товарами і зберігання пального роблять? І про що забувають? Про що варто, на чому акцентувати увагу і зголосити? Різні дійсно є порушення, є. Ну, хочеться з прикладами, знаєте, почути життєві ситуації, які дійсно ну, от стаються у нас в Дніпрі, на Дніпропетровщині. Це, напевно, опять же, з тютюновими виробами, там, де на пачці зазначена максимальна роздрібна ціна, за якою суб'єкт не має права її реалізовувати вище. Але такі ціни вони встановлюються імпортерами або виробниками тютюнових виробів. І часто вони міняють ті ціни, ну, старі партії, тобто тютюнові вироби, вони можуть чи зберігатися там півроку на десь на складі, а вже пішли нові партії, і коли йде пересортиться, суб'єкт перевищує таку ціну, яка зазначена на пачці. І ну, таке зустрічається, це може бути навіть людським десь фактором, ну це є порушення законодавства, тобто повинно бути все відповідати, як зазначена ціна виробника або імпортера. Чим аргументують це? Чому таке порушення у них виявлено і як вони аргументують? То є старі партії товару, то є нові. І коли воно перемішалось, може роздрібна торгівля тютюновими виробами, вони закупівлю роблять в основному в оптових покупців. Це великі склади, це великі виробництва, там де може вбачатись там, ну, змішалась стара партія з новою.
Яка відповідальність порушників за виявлені такі порушення? За реалізацію з перевищенням терміну, ціни, яка зазначена на писі, передбачена фінансова санкція 10 тисяч гривень. Чи конфісковується при цьому товар? Ні. Такий товар не конфісковується, не передбачено це нашим законодавством. Що ми ще можемо виокремити у зв'язку з цією темою для підприємців та платників податків? На чому наголосити, про що не варто забувати, щоб до вас не прийшли, не оштрафували, не виявили ті чи інші порушення, про що не варто забувати? Забувати слідкувати за законодавством, яке змінюється. Ну, буває, звісно, міняється. Зараз от в СМІ теж читав, що в Верховній Раді там розглядається, Кабінетом міністрів розглядається підвищення мінімальних цін на алкогольні напої. Треба читати, дивитися, якщо будуть внесені такі зміни, змінювати свої ціни в своїх магазинах в роздрібній мережі. Бо за це також передбачена фінансова санкція, якщо буде перевищення ціни. Слідкувати за цінниками. Так. До речі, чи не надходить від податкової якесь певне інформування на, до платників податків, можливо, на електронні адреси або на саме підприємство чи на місце розташування торгової точки, про те, що ось з такого-то числа внесли такі зміни, будь ласка, промоніторте ціни на свій товар або відслідкуйте, щоб з документами все було вірно. Ну, у нас на території Дніпропетровської області діють приблизно десь 14-15 тисяч ліцензій на роздрібну торгівлю. Всіх повідомити, обійти всім точки – це неможливо податківцям. Це викладується таки на сайтах, інформуються в средствах масової інформації будь-якими такими засобами. Ну, для того, в принципі, ми вас сьогодні і запросили, так, щоб ви проінформували і платники податків знали про це і звернули на це увагу. Так. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про ліцензування торгівлі під акцизними товарами та зберігання пального. В гостях нашої студії був начальник відділу ліцензування торгівлі під акцизними товарами та зберігання пального управління контролю за підакцизними товарами Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Андрій Первой. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».